На Запоріжжі за добу 1125 нових хворих, 27 пацієнтів померли, 541 одужав. В Україні за той самий час понад 23 тисячі заражених, близько 16 300 громадян вилікувалися, проте смертність залишається високою. Протягом доби померли 816 людей. Ситуація з коронавірусом залишається складною. У лікарнях із понад 76 тисяч ліжок, виділених для хворих на COVID-19, зайняті майже 52 тисячі ліжок. Кожного тижня збільшуємо кількість ліжкомісць, забезпечуємо лікарні додатковим киснем. Наші лікарі працюють 24/7, аби врятувати якомога більше життів. В червоній зоні карантину залишається більшість областей України, але експерти та лікарі починають фіксувати перші прояви стабілізації ситуації. Це вже видно по кількості нових випадків, по кількості госпіталізацій, особливо в тих регіонах, які першими потрапили до червоної зони. Під час сьогоднішнього засідання в уряді знову наголосили, майже всі важкі пацієнти в Україні не вакциновані. Зараз в реанімаційних та інтенсивних відділеннях майже 98-99% хворих – це саме невакциновані громадяни. Якщо загалом подивитися, хто потрапляє в лікарні з коронавірусом, то бачимо, що 9 з 10 громадян були нещепленими. Це статистика за останній тиждень, тому ще раз закликаю, піклуйтесь про своє здоров'я, здоров'я своїх рідних, близьких, робіть щеплення, це рятує життя. До кінця тижня чиновники очікують, що в Україні вакцинуються принаймні однією дозою 40% дорослого населення. А Національна академія наук повідомила, що пік захворюваності минув, про що, на думку вчених, свідчить зниження кількості нових хворих і позитивних ПЛР-тестів за останні 10 днів на 15%. Натомість пікова смертність і зайнятість ліжок у лікарнях залишається на тому ж високому рівні. У Всесвітній організації охорони здоров'я назвали умову для завершення пандемії. Зокрема, директор Європейського регіонального бюро ВООЗ Ханс Клюге заявив, що людство повинно навчитися жити з коронавірусом. І щойно медична система перестане бути перевантаженою хворими, пандемія стане ендемією. Тобто хвороба буде постійною, наче грип, але не такою небезпечною, як раніше. Втім, він прогнозує збільшення летальних випадків до лютого наступного року на 500 000, якщо розповсюдження вірусу триватиме. З початку пандемії у світі захворіли близько 252 мільйонів людей, 5 мільйонів 83 тисячі померли, 228 мільйонів одужали.